Говоримо про незалежність. Той руйнує, той наситим оком за край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбати з собою, взять у домовину? Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на вкраїні милі. Що їм діять? Каже, слово Шевченка завжди лишається у нас закликом до творення, до креативності, закликом до простування у майбутнє без страху і вміння захищати це слово кожному на своєму місці і творити майбутнє із словом Шевченка. Амінь. Слава.